Мрійники і досі мріють про те, аби вчені колись знайшли його величну бібліотеку. Деякі з його критиків вважають, що саме він був справжнім вбивцею Бориса і Гліба, але красиво виправив свою біографію на шпальтах літописів. Многие до сих пор с удивлением узнают, что он, как и его отец, причислен к лику святых, а история с его мощами превратилась в настоящий детектив, который до сих пор не окончен. На его честь названо места в Украине, Польше, Эстонии и России, и вищі у Харкові и Новгороді Великому. С вами программа «Артефакты. Мы». Денис Васильев. Владислав Дятлов. Беседуем с академиком Петром Толочком про значение и роль Ярослава Мудрого в нашей истории. Доброго дня, Петро. Доброго дня. Вітаю, Денисе. Добрий день. О Ярославе Мудром все помнят прозвище, собственно, что он мудрый. Так расхоже, что он, да, построил Софию или достроил, что создал известную библиотеку и опекался просвещением Руси в традициях своего отца, князя Владимира. И также, наверное, еще два факта о том, что он создал свод законодательной «Русская правда» и был отцом королевы Франции. Что еще важно сегодня знать о Ярославе для более полного портрета? Вот на этом вопросе можно заканчивать передачу, правда? Вы в вопросе изложили все, что сделал Ярослав в продолжении своей жизни. Короткий курс. Да, короткий курс. Очевидно, нам треба поступово глядачу показати образ Ярослава Мудрого, як він формувався і що впродовж життя він цінно зробив. Ярослав Володимирович, князь Ростовський, Новгородський, Великий князь Київський. Тисячі років тому, в 1019 році, він остаточно утвердився на Київському престолі. Князювання Ярослава Мудрого тривало тут 37 років. Останні роки життя Ярослав провів у Вишгороді, що під Києвом. При Ярославі Київ став найбагатшим містом. Ярослав Мудрий налагодив відносини зі Швецією, Візантією, Священною Римською імперією та іншими країнами Європи. Ось слова літописця про князя. Любив Ярослав церковні статути і до книг мав пристрасть, читаючи їх часто і вночі, і вдень. І зібрав переписувачів багатьох, і перекладали вони з грецької на слов'янську мову. Ярослав, син Володимирів, посіяв книжні слова в серця віруючих людей, а ми пожинаємо учення приймаючих книжних. Да, справді, він в традиції нашій має епітет, визначення «мудрий». Щоправда, цей епітет він отримав уже після смерті. Переважно в духовній традиції його називали «любом мудрим», «богом мудрим» і, зрештою, «мудрим». І це відповідає дійсності. Він таки справді був мудрий князь. Але, як це часто буває, належно оцінюють його діяння не сучасники, а нащадки. Угу. Так трапилося з Ярославом. А постать – це надзвичайно потужна. Це був діяч такого всеєвропейського масштабу. Його соратник, митрополит Іларіон, коли писав це знамените своє слово про закон і благодать, він написав, що руські князья ні в невідомій і незнайомій стране владичество ваше, но в русской я же відома і слышима всіми чотирма концами землі. От це формула часів Ярослава Мудрого. Русь, яку знали в усіх чотирьох кінцях тодішнього європейського світу. Тому цей великий реформатор, просвітитель, продовжувач справи свого батька Володимира Святого, справді в джерелах достатньо повно висвітлено. Петро Петрович, а мабуть нам потрібно обов'язково окреслити групу базових джерел про Ярослава, бо здебільшого у нас починають що? Читати повість минулих літ, але ж це не вся база даних про нього. Які ще джерела основні про нього нам дають відомості?
От, зокрема, слово про закон і благодать митрополита Ілларіона, якого він поставив митрополитом Русі, всупереч усталеної традиції Візантійської церкви, яка присилала нам митрополитів. Ярослав Мудрий поставив русина. Є цілий ряд іноземних джерел, які розповідають про життя і діяльність його сім'ї. Це і норвежські саги, це і хроніки європейські, французькі і німецькі, це і візантійські джерела. Зрештою, джерел не так багато, але в сумі вони дають можливість відтворити більш-менш об'єктивно образ такого царя. Царя, я обмовився, але цей термін справді був у ходу в часи Київської Русі, бо цар сидів в Константинополі, на Русі називали Константинополь Царград, город, місто, царі, де сидять царі. Отже, хоч Ярослав формально не був царем, але князь, який увійшов в контакти тісно із Візантією. Є напис графіті в Софії Київській, да, з звісткою про кончину Ярослава. І там до нього застосовано оце слово «цар». Там, наскільки я пам'ятаю, написано «Успєння царя нашого Ярослава». Отже, якийсь, очевидно, клерк церковний, знаючи, що Ярослав був надзвичайно потужною фігурою, таким видатним князем, якось, може, підсвідомо порівняв його з візантійськими імператорами. До київського княжіння, коли всі справи Ярослава максимально були розгорнуті, була величезна доба в його долі. Це князювання в Ростові Великому на північному сході Русі тодішньої, і потім на півночі у Великому Новгороді. Що було в Ростові Великому і в Ярославлі? В ці його початкові роки князювання простежується надзвичайно пунктирно. Щось ми знаємо з літописних записів, і то більш пізніх літописів, щось ми знаємо з легенд, і більш-менш чітко простежуємо його князівську кар'єру уже з Новгорода. А в Ростові він був князем десь приблизно 10-12 років. Ми знаємо, що він там засновував міста. Місто Ярослав нинішнє, це засноване Ярославом Мудрим. Легенда свідчить про те, що він там війшов в двобій із лютим звірем, ведмедем, і переміг його, зарізав, і на цьому місці заснував місто Ярослав. А вже в часи, коли він перебрався в Новгород, тут ми його чітко знаємо, князь, який тримав Новгород в своїх руках, який відмовився платити данину в Київ, як до нього платили і посадники, і князі попередні. А Ярослав щось вирішив, що не гоже йому давати в Київ, і відмовився. І тоді виник між ними конфлікт, який мало не закінчився зіткненням. Володимир хотів його провчити, збирав похід, але перед походом помер. І після цього от починається ця міжусобиця між дітьми Володимира Святославича, в яку входить сам Ярослав, і зрештою потім стає великим князем київським. У Ярослава був конфлікт з новгородцями, Ярослав казнив частину новгородської знаті, а потім вони вместе йшли походом на Святополка. Як їм вдалося примиритися? Довідавшись, що Володимир має йти походом на Новгород, Ярослав заручився підтримкою скандинавів, варягів, і варяги прийшли сюди. Тим часом Володимир не прийшов.
варяги фактично вели себе як завойовники, брутально насилували новгородських жінок і дівчат. Новгородці обурились, почалося повстання в Новгороді. Значну частину варягів вони, ну якусь частину принаймні, вони перебили. І тоді на захист варягів виступив Ярослав із своєю дружиною. Покарав зачинщиків цього повстання проти варягів. В літописі там називаються астрономічні цифри, але насправді такої великої кари не було. А тим часом із Києва приходить гінець від сестри Предслави, яка говорить, що отець ті умер. А Святополк розбійничає і вбиває братів, вбив Бориса і готується вбити Гліба. Ярослав приймає рішення негайно виступати на Київ. А на Київ треба йти з тими ж варягами, з якими конфлікт між новгородцями і варягами, і з тими ж новгородськими дружинниками. Mm-hmm. Ярослав збирає віче. На вічі просить пробачення у новгородців, навіть прослізився, як пише літописець, і розказав про цю історію, що на Півдні Русі відбуваються події, в яких необхідно негайно втрутитись, і призвав новгородців йти походом на Київ. Варяги були готові, і після цього новгородці справді пробачили його. Ну, народ завжди такий, якщо людина покаялась, попросила пробачення, то люди схильні були вірити Ярославу і потім пішли за ним. І ми знаємо, що в похід на Київ вийшло 3 тисячі новгородців і 1 тисяча варягів. От цією 4-тисячною дружиною Ярослав пішов на південь на Святополк. Тобто, виходить, що... Возможно, даже и потери новгородчан от подавления Ярославом бунта не были так велики, но летопись, как всегда, ради красного словца не пожалела отца. Да, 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 я уж и сказал, что є спеціальні дослідження цього конфлікту, і більшість дослідників схиляються до думки, що літописці трошечки перебільшили ці втрати, да, від кари Ярослава. Насправді вони не були такими великими. Можна припускати, що от коли новгородці вирішували підтримати Ярослава відтепер у війні проти Святополка, або ні, або не підтримати, то все ж таки більшість, яка вирішувала це питання новгородців, це були люди, які не постраждали від конфлікту. Ну, очевидно, да. Петро Петрович, війна зі Святополком. Ну і досі досить часто доводиться слухати таке питання. От там під час екскурсії екскурсанти питають, що а от ми читали, а ми чули, що насправді то Ярославу по-своєму теж була вигідною смерть Бориса і Гліба як конкурентів. І в науці існує гіпотеза про те, що насправді він ініціював вбивство своїх молодших братів. Чогось нам би хотілося, щоб Ярослав Мудрий був звичайною людиною, яка могла і проявити якусь підступність і так далі. І справді це могло бути. Але в даному випадку нічого спільного з дійсністю така думка немає. Вона була висловлена свого часу істориком Ільїним. І висловлена була на підставі норвежської саги про Еймунда, де написано, що Ярослав був заохочений норвежцями, варягами, щоб бити Святополка. Святополк в Еймундовій сазі виступає під іменем Борислей. Схоже на Бориса. Схоже на Бориса. І тому Ільїн, а потім за ним почали говорити інші історики, що насправді це не був не Святослав, не Святополк, а Борис. І кинули таку тінь на Ярослава. Насправді Еймундова сага розповідає про 1018 рік. Вбивство Бориса відбулося в 1015 році.
Отже, Ярослав до цього вбивця не мав ніякого відношення, поскільки він цей час був в Новгороді. І тільки від сестри довідався, що Святополк взяв Київ, став великим князем і розправляється з братією. Чого Борислав, як довела Рідзевська і інші спеціалісти з скандинавських саг, Святополк часто асоціюється з Болеславом. Родичем своїм. Так, да, вони якби в одному образі. Чому головний храм главного города своей страны, князь Ярослав Мудрый, посвящает Святой Софии. София – премудрость Божия. Угу. На этом месте Ярославу удалось подолати печенігів, які йшли проти нього разом із Святополком у 17-му році. Угу. Відбулася велика битва, Ярослав розгромив печенігів і воїнів Святополка. І на честь цієї перемоги да. він заснував цей храм. Софія – премудрість Божа. Значить, він вважав, що сам Бог йому допоміг подолати ворогів. Він побудував це велике місто, яке займало майже 150 гектарів від Львівської площі до Золотих Воріт, до площі сьогодні Незалежності, де Ляцькі ворота стояли, підіймався, вал огинав Михайлівську гору і приєднувався до міста Володимира. Це гігантська фортеця була зроблена, якої практично в Європі в цей час не було. Він побудував Софію Київську, але не тільки Софію Київську, резиденцію митрополитів руських. Він побудував храм Святого Георгія, який там на початку вулиці Золотоворіцькій. Він побудував церкву Святої Ірини. Ще один храм, який ми досі не можемо ототожнити трошки на захід від Десятинної церкви. Сьогодні Бобровський копає на території Софії Київської, і раптом перед входом, західним входом Софії Київської, недалеко, виявив залишки якоїсь будівлі. І є підстави думати, що це якась князівська будівля. Це була абсолютно резонансна подія. Софія – це в даному випадку втілена божественна премудрість. Головний храм Константинополя – це теж Софійський собор. Да. Ярослав підкреслював, що Київ – це молоде, нове, але величне християнське місто. Воно теж має увінчуватися храмом Святої Софії, бо премудрість Божа вона дає людям розуміння істини. А за храмовою посвятою – це Богородичний храм, тому що і Константинополь, коли відбувалося його закладене, то він був присвячений Богородиці. Тому що Пречиста Діва Марія, вона очолює земну церкву, вона краща з людей. Звісно, найзразковіша людина – це сам Христос, але це Боголюдина. А от з тих, хто звичайним людським образом прийшов у земне життя. Це Пречиста Діва. Ярослав, коли будував місто, своє нове місто, то він в усьому намагався наслідувати Константинопольський зразок, царградський зв'язок. Там були золоті ворота, і в нас в Києві золоті ворота. Тому він от на території Києва робить таку своєрідну репліку царградського міста. Це така державність, да? Тобто і митрополит Русич, і Іларіон, і Софія своя вже, да? Це ідея була і прилучення, і якоюсь мірою змагання. І недарма в 60-ті роки 11-го століття Адам Бременський називає Київ славнішим украшенням Константинопольського скіпетра.
і соревнователем этого скіпетра. Отже, потім почали говорити, що Київ – суперник Константинополя. Насправді, суперником він не був, але от, наслідування зразків царградських, очевидно, чітко простежується на київському ґрунті. Библиотека Ярослава Мудрого, которая якобы где-то должна быть в Софии или где, что известно сейчас науке по поводу ее поисков или находок? Ну, это еще одна велика подія в житті Русі і велике досягнення самого Ярослава Мудрого, який при центральному київському храмі, соборі організував школу, де навчалися діти його вельможного оточення, і книгописна майстерня була тут же, і бібліотека. Бібліотека, за підрахунками наших спеціалістів по книгам, була досить великою, десь нараховувала близько тисячі томів. Ну, якщо взяти до уваги томи тих часів, то це досить пристойна була бібліотека. Бібліотека була перекладна, богослужбова, і якась частина оригінальних творів. Причому, як пише літописець, що Ярослав сам любив книги, часто читав і вдень, і вночі. І потім йде така сентенція, чого це все робилося. Бо книги – суть реки, напаяющі вселенною, пише літописець. І хто читає книги, тот бесідує з Богом. Отже, бібліотека – це щось таке божественне. Ось ця літургічна література тут була. Такий був статус грамотного чоловіка. В ті часи взагалі уся інтелектуальна культура, вона була в церковних книжках. Але це були не лише богослужбові книжки, або все те письмо. І учительні, прологи. Це історія, географія, все. А от це, простите, історики, це вже був кодекс, чи це ще були пергаменти? Пергамент. Петро Петрович, а як підрахували, от приблизно, що це могло бути близько тисячі книжок? Знаєте, в нас був такий дослідник книги, книга на Русі, є така монографія, Борис Сапунов, це доктор науки з Ленінграду, нині Петербургу. І він так вивчав цю всю літературу, і він підрахував, ну, по-перше, скільки треба було богослужбових книг. На свята, на вечірню, на утренню. Комплект. От, все, що забезпечує богослужіння. До речі, є в літописі така фраза, що Ярослав і списав книги, і положи в Софії. Святій Софії. Да. І ми, дослідники, б'ємось над цією фразою, що таке і списав. Це дав наказ своїм писцям, щоб вони написали. Чи сам щось теж написав. Ну, вона не знайдена, да? Бібліотека? Бібліотека не знайдена. І це також одна із загадок, де поділась бібліотека Ярослава Мудрого. Але це проблема не тільки Ярослава Мудрого. В Росії шукають бібліотеку Івана Грозного також і з таким же успіхом. В нас в колі любителів старовини, аматорів, побутує кілька версій, де вона ця бібліотека і де її можна знайти. Одна з версій – це те, що вона у Вишгороді, в Межигір'ї, десь там за Вишгородом трохи, і що туди Ярослав перевіз, начебто там його було подвір'я, і він в свій палац перевіз цю бібліотеку. Але Межигір'я, наскільки в нас є дані, починає фігурувати в літописах тільки з 12 століття. Так що якби перевіз, то очевидно мусив би Вишгород десь перевезти.
довести. Але які підстави було Ярославу перевозити свою бібліотеку із Києва, із Кафедрального собору, із Центрального собору, із митрополії Руської в якийсь заштатний центр. Отже, це відпадає. Інші говорять, що бібліотека Ярослава була схована напередодні монголо-татарського вторгнення на Русі, взяття Києва, десь в підземеллях Софії. Причому її шукали, Бог знає коли, ще із 17 століття. І коли в 19 столітті розкопали кілька печер, то знайшли березову дощечку. Вона не грамота була, це потім говорили, що це грамота. Це була така березова дощечка, на якій було написано, хто найде сей ход, тот найде великий клад Ярославль. Хто знайде ці печери, то той віднайде і великий клад Ярослава. Там не сказано, що це бібліотека. Ну, можна було подумати, що це бібліотека. Це було на території Софії. Так, да, на території Софії. Зрештою, палеографи подивилися, і це фальсифікат 17 століття. Хтось пожартував. Хтось кинув туди, написав спеціально і кинув туди в підземелля. Потім підземелля Софії Київської досліджувалися багато років, і Стілецький, а потім в наш час Ірма Тоцька досліджувала. Прийшли кілька відгалужень, і бібліотеки не знайшли. Я гадаю, що її і не можна знайти. Ніхто її не переховував. Її вона, очевидно, загинула в пожежі в часи взяття Києва монголо-татарами. Якась частина книг розійшлась по Русі. Ми знаємо кілька, і зборник Святослава, ми знаємо Всеславу Євангелія і там інші. Але коли і як вони вийшли із стін Софії Київської, ми сказати не можемо. А от ще немножко про находки і загадки. Останки Ярослава Мудрого, де вони ділись? Перед Великою Вітчизняною війною саркофаг Ярослава був відкритий. І рештки, які там знаходилися, були передані для дослідження в Ленінградську лабораторію антропологічну, де над ними працювали видатні антропологи тодішні Гінзбург і Рохлін. Вони поділили ці кістки і виявилося, що кістки належать двом особам. Одна серія кісток – це жіночі, а друга серія – це чоловічі. Тоді ж були досліджені ці кістки, тоді було встановлено рентгенологічним способом, що чоловічі кістки безперечно належать Ярославу Мудрому, оскільки знайдені його вади, фізичні вади, які в нього були, підвивих та тазобедреному суставі ще від народження і поранення в коліно під час битви з печенігами в 17-му році. Кістки жіночі також були схильні антропологи відносити їх до його дружини Інгегерди, оскільки там простежувались нордичні антропологічні обриси кістяка і голови. І здавалося, що проблема абсолютно вирішена. У 1940 році кістки ці були повернуті в Київ. Це напередодні Великої Вітчизняної війни. Повернуті були і покладені в дубовий ящик. Щось я не знаю, чого їх не поклали тоді в саркофаг Ярослава. Після того, як закінчилась війна, була створена комісія, було чітко все простежено. І кістки були покладені туди. І так ми вважали досі, що кістки Ярослава Мудрого зберігаються в цьому дубовому ящику в саркофазі Ярослава Мудрого. Віднедавна, коли директором Софії Київської стала Нель Куковальська, вирішили ще раз подивитися, що там в тому саркофазі. Відкрили саркофаг, відкрили той дубовий ящик, і виявилося, що в ньому лежать тільки жіночі кістки. Там вже така ціла версія детективна довкола цих залишок Ярослава, як це могло трапитись, що вони опинилися в Сполучених Штатах Америки.
Під час війни Софія була діючим музеєм. Музей, правда, тільки для цих арійців, німців, які ходили, там дивилися. Директором музею був Олекса Повстенко такий. Крім того, там в Софії Київській був єпіскоп Никанор. Перед тим, як наші взяли Київ, і Повстенко, і єпископ Никанор в німецькому обозі поїхали туди, відступили з німцями. Спочатку опинилися в Німеччині, а потім і далі в Сполучених Штатах Америки. І багато хто вважає, що можливо, от в цей час Олекса Повстенко і Никанор вивезли кістки Ярослава Мудрого на Захід. Абсолютної гарантії немає, що це справді так. Але версія така є. Ну тоді антропологи в кінці 30-х портрет зробили в Пітері, да? Його зробив видатний російський скульптор і етнограф, і вчений, дослідник Михайло Михайлович Герасимов. От він тоді дав оцю знамениту реконструкцію, яка сьогодні стоїть і в Софії Київській, яка пішла по літературі. В кожному підручнику майже. В кожному підручнику. Це я пам'ятаю свої школи ще. У князівській шапці, Ярослав з горбинкою. От, і є підстави сподіватися, що цей портрет максимально приближений до реального. Ще один напрямок діяльності Ярослава Володимировича – законодавчий. Але й досі, от, нагадаю, не всі знають чітко, яке місце посідає «Руська правда». Ярослав Мудрий, коли взяв Київ, відпускаючи новгородців назад, як сказано в літописі, він дав їм устав і правду рускою. І заповів, по цьому уставу живіть і ходіть, і слідуйте. До цього часу ми не знайшли автентичної цієї правди Ярослава. Бо в літописі є в одному місці ця правда руська, яку вважають правда Ярослава, але вона потім була нашарована пізнішими Дописана. Законодавствами і вичленить, що саме Ярослав Мудрий зробив для новгородців, сказати важко. І зрештою, чи тільки для новгородців. Є підстави вважати, що цей звод невеличких законів, який він зробив, очевидно, він робив це разом із Іларіоном і ще з якимись своїми соратниками, він був такого загальноруського значення. Він і для Києва, він і для Новгорода, він і для решти Русі. Бо законодавство вже пройшло певний шлях розвитку від закону руського, який ще згадується в часи укладення русько-візантійських угод 907-го, 944-го, потім 972-го року. І через Володимира Святославича, де був закон людний, де був устав Володимира, і до Ярослава. Так що це вже такий був розвиток законодавчої справи. І це справді важливе значення, бо закон цей нормував життя суспільства, яке було в той час. Я коли в вашій книзі «Ярослав Мудрий» читав цю «Руську правду» свод законів, там є такі, ну я хохотав, тому що аще жена побіє мужа, митрополиту 12 рублів, а її там в монастырь там, или что-то такое. Ну и такие законы, думаешь, неужели для Ярослава Мудрого в контексте всей Руси были важны вот такие вещи? А благодаря тому, что в антогенезе, ну, это развивалось от князя к князю, от власти к власти, ну, теперь понятно, почему там такие добытовых мелочей. Аще один муж бьет инага по бабье, там, пощечинами, там, тому вменяется, там, митрополиту 3 рубля, там, курицу, там, или же что-то такое. Ну, да, ну, це самі м'які норми, але там є і норми більш, якщо уб'ють дружинника, там, чи кого, то також платили досить пристойну суму, 40 гривень треба було сплатити за убієнного.
Суспільство, яке тільки виходило із первісного общинного ладу, і, очевидно, от всі ці для нас сьогодні не дуже звичні положення чи пункти треба було нормувати, бо справді в житті це все було. І скажи мені, що ж поганого, якщо Ярослав намагався захистити або чоловіка, або жінку від насильства. Це ж правда? Замечательно. Ну, просто у мене же сусальний образ Ярослава, ну, некий такой Ярослав мудрий, і тут он закон про те, що украл курицю, получи. Ну, А мудрість, очевидно, заключається не тільки в тому, що такі всесвітні проблеми, а й в тому, щоб дати лад тому суспільству, яким ти керуєш, щоб воно жило по правді, як писали тоді. Доба Ярослава – це щодо заснування будівництва нових міст, і, зокрема, саме тих міст, які були названо на честь Ярослава, це як у Олександра Македонського в його імперії. Було багато Олександрій, хотілося б, щоб ми згадали і про Поросся, про Білу Церкву, і про естонський сучасний Тарту, і про Ярославль у Польщі сучасній. Ярослав тут також продовжив Володимира, бо оця поросська оборонна лінія від верхів'їв до гирла Росі, там було засновано десь 14-15 фортець і міст. І серед них було і місто Юр'їв, це нинішня Біла Церква. Ми знаємо також, що в 1031 році разом з Мстиславом Чернігівським, Тмутараканським, ходили походом на туди північний захід, на племена, на Польщу, на чуцькі племена. І там було засноване місто Юр'їв, а Юр'їв – це похідне від Георгії, його ім'я хрестильне Георгій, Юрій. Це сучасний Тарту. Крім того, Ярослав в Польщі, як сказав Владислав. Ми менше знаємо, як це відбулося, але є підстави вважати, що можливо. Можливо, ні, бо Ярослав був не один на Русі, так що, може, ще якийсь Ярослав там був. Але є підстави вважати, що швидше за все це Ярослав. Ярослав Мудрий при помощи, конечно, своїх дітей основав дуже багато міждинастичних браків. Ну, чому-то сьогодні всі виділяють от его дочь Анну, которая вышла замуж за французского будущего короля. Мне важко сказать, чему сьогодні так вибірково історична пам'ять зосереджує свою увагу тільки на Анні Ярославні. Не тому, що Франція найзахідніша у Європі і найбільш Русь мала, часів Ярослава мала зв'язки і з Данією, яка ще трошки північно-західніше, і з Англією, і з Норвегією, і Швецією. Але от людська пам'ять така вибіркова. Крім Анни, у Ярослава було ще дві доньки. Анастасія, яка вийшла заміж за угорського принца, а потім він став королем. Да. А є ще третя донька Єлизавета, яка вийшла заміж за Гаральда Норвежського. Норвежського, да. Але ще ж і сини в Ярослава були. І Святослав був одружений із герцогинею німецькою. Всеволод був одружений з донькою візантійського імператора Костянтина IX, Мономаха. Ізяслав був одружений з польською принцесою. І навіть була така поговірка, чи як можна сказати про це, що прислів'я, така думка, що Ярослав є свекром і тестем європейських правлячих династій.
Який заповіт Ярослава нам? Може, сучасний заповіт, який співзвучний нашому часу, це те, що Ярослав звертався до своїх дітей. Живіть, діти, в мирі і злагоді. Дякую усім за нашу сьогоднішню бесіду. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з нами. Це була програма «Артефакт. Вчимося у історії». Спасибі вам.